Як ви взагалі пам'ятаєте початок помаранчевої революції? Ми живемо під парканом імперії. Ти або протистоїш тому, що імперія розширяється, або опиняєшся всередині цієї хвилі. Було дві протилежних тенденції культурно-політичних в Україні. З одного боку, потужна хвиля, яка йшла значною мірою знизу, підтримки української мови, культури і патріотизму, які протистояла масована російська пропаганда. Що стало отим, що вже не повернуло всіх додому, а всі ринули виборювати свою позицію? Інформація про отруєння Ющенка. Тобто, якщо вони з ним так вчинили, то що вони можуть зробити з кожним з нас? Проти нас сили набагато гірші. Вони бандитські і вони проросійські. Ми виходили насправді з холодним розумом, розуміючи, що і тоді сцена Майдану і Майдан вже відрізнялися. Привіт! Це програма «Зі своїми по суті». Мене звати Єлизавета Цереграцька, і сьогодні ми будемо говорити про помаранчеву революцію. Мені здається, що тут аж так довго не випадає брати слово вступне, як я роблю це зазвичай. Але єдине, що я зазначу, що мені дуже цікаво зробити, наскільки це взагалі можливо, крок у бік і подивитися на ті процеси, які тоді відбувалися. Що ми можемо з того всього виснувати? І допомагатимуть мені сьогодні в цьому історик Олександр Зінченко. Я вітаю вас. Привіт. І Олесь Доній, журналіст, громадський активіст. Доброго вечора. Добрий день. Так. Ми будемо говорити про помаранчеву революцію. Очевидно, що нам не уникнути якихось суб'єктивних, зокрема, асоціацій. І я, власне, з них хочу і почати. Тому що це 2004 рік. Це достатньо далеко від моїх спогадів, як я їх пам'ятаю, тому що я була, здається, в 6 класі. І все, що я пам'ятаю, це гурт «Гринджоли», який нам вмикали на великих перервах, до речі. Я була в Київському ліцеї, вчилася. І ми під нього оці 20 хвилин там щось тусувались, так би мовити. Але, грубо кажучи, це всі мої спогади. Як ви пам'ятаєте ті процеси? Як ви взагалі пам'ятаєте початок помаранчевої революції, пане Олесь? А для мене це як було вчора. Та сама історія. А от, очевидно, що помаранчева революція сприймалася нашим середовищем, тих, хто брав участь в виборюванні незалежності, потім в початках державності України, як продовження націонал-демократичних перетворень в Україні, змагань. І це не так велика відстань була часова між виборами незалежності і 91-м роком здобуттям незалежності. Це не було несподіванкою. Ні, це не просто не було несподіванкою. Це питання в тому, що ми не отримали сатисфакції, повної сатисфакції, від проголошення незалежності з тими перетвореннями, які відбулися після незалежності. Тобто сподівань було більше. І, очевидно, ці очікування були пов'язані значною мірою в культурної сфері, в політичній сфері, в геополітичній сфері. І вони вилилися в значною мірою в опозиційний рух до влади, яка була зорієнтована значною мірою проросійське. Тому це, ще раз підкреслюю, було протистояння не просто політичне, а значною мірою національно-культурне. Тобто це було як продовження попередніх процесів. Проти нас сили набагато гірші. Вони бандитські і вони проросійські. Тобто ми виходимо проти бандитських і проросійських сил. Ми виходили насправді з холодним розумом, розуміючи, що і тоді сцена Майдану і Майдан вже відрізнялися. І це була відмінність від 80-х. Сцена Майдану і Майдан – це безперечно. Як? От так само, як під час Революції Гідності. Теж трошки відрізнялися. І це була відмінність від періоду кінця 80-х, початку 90-х, коли політика була зовсім ідейна. Коли вона була абсолютно романтична. Всі наші подальші майдани – теж героїчні вибухи енергії української, теж романтизовані, і вони підіймають хвилю романтиків, ідеалістів, яка необхідна абсолютно для української держави і взагалі для українського єства.
Але політика на той же час змінилася. І контреліти проти влади вже значною мірою були змушені йти в колаборацію з економічними структурами, які, в свою чергу, на той момент в Україні, як була економічна еліта з початку 90-х, вона була призначена, бізнесмени були призначені вихідцями з компартії, номенклатури компартії, комсомолу, КДБ і криміналітет. Оці чотири складових українського олігархата, це економічні структури, спереду олігархат. І навіть якщо деякі відгалудження цього олігархату потім робили ставку і співпрацю з позитивними романтичними силами, помаранчевими, під час потім наступна революція Євромайдан, то у них були свої корисні економічні інтереси. Що і, на жаль, відобразилося після перемоги нашої, після помаранчевої революції. Оце прикрий факт. Тому тут є ідейна романтична складова і застереження щодо подальших, пояснення, чому в подальшому воно застопорилося, загальмувало. Окей, ми ще будемо повертатися до тих наслідків. Власне, пане Олександре, а які ваші спогади про той період? Ну, їх багато. Тобто це не на одну годину можна розповідати, звичайно. Тобто для мене найважливіше в цій всій історії, от як накопичувалося оце ефект невдоволення, коли відбувся певний перелам. Бо я чітко пам'ятаю себе, що називається, в цьому історичному потоці, бо намагався бути спочатку активним студентом, потім активним аспірантом в Харкові. І моя історія, вона не київська, це харківська історія. І тим не менше, ми виплескувалися час від часу сюди, в Київ. Наприклад, під час акції «Україна без Кучми», акції «Комітету за правду». І я чітко пам'ятаю себе, наприклад, тут в Києві 26 квітня 2001 року, коли Верховна Рада України відправила відставку прем'єр-міністра Ющенка, який показував просто абсолютно фантастичну динаміку економічну, який прийняв кілька дуже правильних на той момент рішень, які, ну, по суті, створили йому реноме фантастично успішного економіста, фантастично успішного фінансиста, і з яким були пов'язані певні сподівання українського частини українського суспільства. І тут раз, 26 квітня 2001 року, і вся ця історія закінчується. Ющенко говорить, що він іде, щоб повернутися, і швидко перемотуємо плівку до 18 вересня 2004 року. Ющенко виходить на Європейську площу, і це історія після отруєння. Я був в Харкові в цей момент. В Харків п'ятий канал, штаб передвиборчий Ющенка, пригнав таку фуру з екраном, бо п'ятий канал в Харкові не мовив, тобто треба було в такий спосіб якось придумувати, як це показувати, як це транслювати. І для того, щоб ця машина не запрацювала там, де вона мала запрацювати, її розкорочили вночі напередодні цього всього ломом в радіатор, все прекрасно. Ми ще не знали, що відбулося на початку вересня, за кілька днів, за кілька тижнів на той момент. І тут ми цю машину якось доперли, в кінці кінців, до тієї площі на якомусь тягачі, щоб показати. І тут нам показують трансляцію Ющенка, який, м'яко кажучи, відрізняється зовнішньо від того, що ми бачили. І я себе ловлю на думці, що, Господи, тобто, якщо вони з ним так вчинили, то що вони можуть зробити з кожним з нас? І це був фантастично мобілізаційний момент, після якого стало вже просто всі точки над «і» були розставлені, що тоді це звучало, що влада не перед чим не зупиниться. Бо ми вже бачили і фальсифікації в Мукачеві, ми бачили вже масові утиски свободи слова. Більшість центральних каналів працювала абсолютно в підцензурованій реальності. Ми знали, що таке темники, як вони працювали, і знов-таки, ну, достатньо було прочитати трошки в інтернеті, і якраз почалася епоха інтернету. І ми читали, що, знов-таки, ці зливи темників. Ми могли порівнювати, що показували 1+1, Інтер, що показувала УТ-1. І ми бачили, що це, м'яко кажучи, відрізняється від тієї реальності, в якій ти перебуваєш. Ну і, звичайно, вже коли наближалася безпосередньо виборча кампанія, я приєднався до тих, хто був одним з спостерігачів на
виборах, і це було дуже багато цікавих епізодів від штабу Януковича, від владних технічних кандидатів. Спостерігачі весь час переймалися тим, щоб в свій штаб перекинути інформацію про явку по кожній дільниці. Просто така нав'язливість якась. А яка там явка? Яка там явка? Знов таки весь час вони висувалися. Потім стало зрозуміло, навіщо. Для того, щоб в підконтрольних регіонах підняти явку до максимуму. І, наприклад, я потім працював з матеріалами Верховного суду. Там фантастичні речі зберігаються. Ти можеш подивитися, з'ясувати, наприклад, що в якійсь дільниці в Донецькій області 116% відвідуваність була від списочного складу, а в якійсь іншій, наприклад, спеціалізованій дільниці, спецдільниці так звані, вони відбувалися, це, наприклад, в лікарнях, в тюрмах і так далі. Там, наприклад, на одній дільниці 2500% відвідуваності, при тому, що зазвичай кількість просто бюлетенів записних, вона не мала бути більше 10%. Ну, 15. Тобто, звідкіля там взялося така кількість бюлетенів, щоб там проголосували не кілька десят людей, а кілька тисяч людей? У мене таке запитання для тих, щоб для тих глядачів і глядачів, котрі, можливо, не зовсім пам'ятають теж перебіг цих подій, але часто, коли ми говоримо про революції, нам випадає визначати якусь оту останню критичну точку, точка кипіння, коли все уже 100% починається. Може бути перечуття, може бути вагання, а чи розгорнеться це в протистоянні чи ні. Але якщо говорити про революцію гідності, то дуже поширеною тезою є про початок уже дуже серйозний, коли, власне, і статистично люди повиходили на Майдан. Це побиття студентів. Це вже та точка і та подія, яку не могло суспільство толерувати. З помаранчевою революцією як було? Тому що мені здається, що ми тут якраз і ви зупиняєтеся на моменті виборів. Ви раніше сказали про цю економічну складову. Я з розповідей своїх знайомих зі Сходу, своїх колег, дуже багато дізналася про те, що в 2004 році це була дуже поширена кампанія і така жахалка, коли пересічних громадян сильно залякували, що от якщо буде Ющенко, і взагалі, якщо ми візьмемо цей курс, більшість підприємств перестануть працювати, і ви всі втратите роботу. Тобто там не йшлося про мову, про євроінтеграцію, там, про ще якісь там незрозумілі гейропи, тощо-тощо, ці всі поширені тези, які ми почули потім, було саме це. І от цікаво визначити зараз, коли ми робимо цей крок назад, що стало отим, що вже не повернуло всіх додому, а всі ринули виборювати свою позицію? Для українців все-таки важливе є в масі, ми говоримо про всіх, але в масі своє є важливим відчуття справедливості. І було забагато брехні. Так. Справедливість, воно ж багатовимірне поняття, і відбити несправедливість значною частиною суспільства не сприймається. Одна справа, коли там наш рух опору, до якого належав приблизно там від чверті до третини ідей на населення України, на початку 90-х років, які виборювали незалежність, відчували відчуття шкоди, що не переміг наш представник, який ми на той момент, в 91-му році був там Чорновіл, Лук'яненко, Юхновський, на відміну від кандидата від комуністичних і проросійських сил Кравчука, який він тоді сприймався в 91-му. Потім аналогічний прогрес в 94-му році. Кучма, нагадаю, перемагав на гаслах в 94-му році відверто проросійські. Тобто національне культурне середовище і демократичне, яке поєднувалось, відчувало себе упослідженим. Саме тому всі 90-ті роки воно перебувало в тій чи іншій мірі в опозиції до режиму. Але це була легальна опозиція, в якій було або в формі парламентської боротьби, або вуличної боротьби. Ми ставили намети, ми проводили акції, демонстрації. Тобто в різноманітний спосіб відбулася боротьба, але вона була завжди легальна. Тут було відчуття, що вкрали перемогу, що ось-ось уже електоральна була можливість виграшу по-чесному. І масові інформації про фальсифікації, про які якраз Олександр згадав, а
інформація доходила. Тобто, чесні люди в виборчих дільницях давали інформацію, чесні журналісти з'являлися, які розповідали про темники, зокрема, і наш друг Вахтанг писав на цю тему статтю. Тобто, інформація доходила до суспільства, вже було більше можливість інформувати. Тобто, відчуття несправедливості, воно якраз обурювало українців. Ну і, зрозуміло, наклала свою долю, про це теж варто говорити, інформація про отруєння Ющенка. Теж відчуття несправедливості. Тобто дві речі – фальсифікація виборів і отруєння головного кандидата – воно спонукало людей до більшої прояву солідарності і виходу на вулицю. Перед тим були готові не всі, слід теж чесно сказати. А от відчуття несправедливості – воно спонукає українців до більших дій. І ви аналогічний приклад навели якраз із Революції Гідності, яка починалася, ну, як Євромайдан, не в такому кількісному вимірі, як після інформації про побиття. Хоча це теж значною мірою міфологізовано, тому що навіть ви сказали побиття студентів, а там були не студенти, а громадські діячі. Якщо аналізувати насправді, із кого побили, то навіть в Раді тоді з 30 осіб не було жодного студента. Були молоді люди, але громадські діячі. А ось із побитих були різні люди. Був дехто школярем, як, наприклад, Ромка Ратушний. Дехто був студентом, хто був громадським діячем. Тобто були різні люди. Але інформація про студентів, вона вже спонукає до відчуття, знов-таки, якоїсь жалості певної, да? Тобто побили дітей. Ну, зрозуміло. Тобто тут це вже технологічні речі більше, які теж мали місце, не треба цього приховувати. Але основним спонуканням було все-таки вимагання справедливості. Пане Олександре, от ви зазначили, що ваша історія більше харківська, ніж київська. От говорячи про ваші суб'єктивні відчуття і враження, і спогади того часу, в Харкові ось це обурення, ось цей градус якоїсь, ну, не зневіри, а швидше тієї праведної люті, він відчувався? Так. Як він проявлявся? Вочевидь, так. Це насправді була фантастична історія. Я мушу сказати, що, наприклад, під час Революції Гідності в Харкові були менш масові акції протесту, ніж під час Помаранчевої революції. І я дуже чітко пам'ятаю, що після того, як ми закрили вже протоколи під час завершення другого туру, того сфальсифікованого, я вирішив пройтися, подивитися, що відбувається, бо та дільниця, на якій я чергував, там, де я був спостерігачем, вона знаходилася в самому центрі, і до площі Свободи, до Майдану Свободи, не так далеко було. А там відбувалося перед обласною адміністрацією таке масоване, вони вже почали святкувати перемогу. Тобто екзит-поли показують, що Ющенко переміг. Паралельний рахунок потім показав, що Ющенко перемагає. Вони вже почали святкувати там ввечері 21 листопада, що вони перемогли. Вони навіть ніяких результатів не стали чекати. Але, мабуть, найбільше от таке відчуття несправедливості – це коли ми вже дивилися трансляцію з Центральної виборчої комісії, коли Ківалов оголосив оголосив через коліно, я б сказав, бо оголосив Януковича переможцем в цих виборах. І спочатку була пауза, потім закипає це обурення, а ми сидимо, монтуємо якесь кіно для місцевого телебачення і одним оком дивимося трансляцію П'ятого каналу. Значить, обурюємося, просто закипає все, і після цього в нас починається якась абсолютно сміхова істерика. Ми почали так ржати і так надсміхатися над Ківаловим, над Януковичем і так далі, між собою в тій компанії, де ми сиділи, працювали. І покидали все і пішли на Майдан. В Харкові це відбувалося інакше, ніж в Києві. З іншої причини, тут просто зрозуміло, що в Києві були значно інші організаційні ресурси, вони відрізнялися. Там це було скромніше, там не було сцени, там був бронєвичок у вигляді КАМАЗа. На цьому КАМАЗі виступали харківські активісти і політики, власне, більшість цих мітингів Харківського Майдану вела світла, абсолютно фантастична людина, Генріх Ованесович Алтунян, один з батьків нашої незалежності, людина, яка голосувала в першому складі парламенту за
проголошення української незалежності, от саме він перед був... Перед тим політв'язень? Вочевидь. Це людина з кола генерала Григоренка, тобто це, ну, абсолютно фантастична людина, ще й як особистість. Я мав приємність бути особисто знайомим. І от я побачив в певний момент, коли відбувався оцей найбільш масовий перший мітинг в Харкові, стоїть Алтунян на цьому бронівичку. Значить, і велика кількість людей просто, він каже, тут може бути давка початися, давайте на рахунок, раз, я буду рахувати, а ви будете робити крок назад. І от уявіть собі, збирається десь 100 тисяч людей, а Алтунян починає рахувати. Раз. І оцей натовп робить крок назад. Два. І цей натовп робить іще крок. Три. Іще сувається. І це виглядає, ніби в цей момент під цей рахунок сунувся світ. Бо це було настільки синхронно, настільки фантастично красиво, цей різкий сув. І мені здається, що це мало якесь більше значення, символічне значення. А далі вже була хода, знов-таки, за резолюцію цього мітингу з площі Свободи до площі Конституції, до міської ради. Бо в Харкові центром такого спротиву була міська рада. Якщо обласна адміністрація сприймалася як Євген Кушнарьов, да, знов-таки голова обласної адміністрації, він сприймався як такий поплічник режиму і один з ключових таких негарних персонажів, то, наприклад, Володимир Шумілкін, який тоді був харківським міським головою, і склад міської ради сприймалися більш такими пропомаранчевими, скажімо так. Відповідно, всі ці 100 тисяч перекрили дорогу на центральній вулиці Харкова-Сумської, зупинили рух. Заступники Кушнарьова стояли в вікнах абсолютно перелякані, бо вони вже думали, що, мабуть, починається штурм, і зараз щось абсолютно не те буде відбуватися. Вони, знов-таки, перша харківська дефеністрація, якої не сталося в нашій історії, але вони вже про це думали. І от насправді мені здається, що один з ключових моментів от якраз проявився в тому, що вони очікували, що може бути насильство. А вся ця революція, вона була абсолютно фантастична, тому що це був ненасильницький спротив. І тут от сидить напроти мене людина, яка написала один з ключових текстів «Помаранчева революція», якраз про ненасильницький спротив. Я би ще хотіла поговорити на тему того, а чи без ось цих революцій була можлива війна в Україні, і, зокрема, повномасштабне вторгнення. Для мене це дуже смішні запитання, я одразу скажу. І я до них ставлюсь дуже скептично, і вони мене обурюють. І десь приблизно так само обурюють, як була ваша реакція, пане Олександре, в одному з нещодавніх інтерв'ю, де ви реагували на тезу про те, чи нам впала незалежність на голову просто так, ні звідки. Я теж обурююсь і злюся, коли чую про це, тому що, ну, це означає перекреслити діяльність багатьох визначних постатей, які віддавали своє життя буквально за свою ідею і за те, щоб Україна була вільною, незалежною і стояли за свої цінності. І мені здається, що коли ми намагаємося ось так спростити і знайти оцей простий зв'язок революції, війна, то ми ніби теж заплющуємо очі на багато факторів. Чи можемо ми сказати, що саме революції, революція на граніті, помаранчева, революція гідності були причиною, чому почалась війна? Мені здається, що ці причини заховані дуже-дуже далеко. Вони просто не могли розвинутися в потрібний момент. Але це мій хлопський розум продукує такі відповіді. Ви як історик, як на це дивитесь? Ми живемо під парканом імперії. Імперія в своєму постійному там стані, нормальному, вона – це система, яка має весь час розширюватися, щоб існувати. Ти або протистоїш тому, що імперія розширяється, або опиняєшся всередині цієї хвилі і просто перетворюєшся на силу. Тобто, от давайте спробуємо змоделювати, а що було б, якби українці 21-22 листопада 2004 року не вийшли на Київський Майдан і на Майдани в інших містах. Янукович – президент. З'їли, прокатили. Реконструюємо цей сценарій. Через 5 років, через 10 років
ми опиняємося в ситуації, коли СРСР відновлюється. Можна покроково це аналізувати і отримати в результаті, що, ну, не знаю, там, літак з вічним президентом Білорусі і трошки менш вічним президентом України Лукашенко Януковичем падає десь під Смоленськом. Головою Верховної Ради в цей момент є Віктор Медведчук, він стає виконувачем обов'язків президента України. Потім вони їдуть, підписують в Москву новий союзний договір. І десь в 2015 році, наприклад, ми вже живемо в новій імперії. А ця ж імперія має далі розширюватись. І тоді ми опиняємося в, знову-таки, в війні. Війні з НАТО, але на цьому боці історії, на чорному боці історії, а не на світлому боці історії. Оце вся різниця. А ваші думки які? Ви взагалі намагалися колись отак припускати розвиток подій? Що було би, якщо? Ну, нарешті я хоч можу трохи подискутувати з Олександром, а то у нас постійний збіг поглядів. А от коли ми говоримо футурологічні якісь речі, тут можна вже трошечки подискутувати. Я не певен, що за перемоги Януковича нас би тоді там, приєднали би там Росія. Я теж не впевнений. Да. Чому? Це ж, як це сказати, це та реальність, яка не реалізувалася. Ми можемо припускати, що це був один з можливих сценаріїв, але ну, доволі високого ступеню ймовірності. В чому я погоджуюсь з Олександром, що Російська імперія, а незалежно під якою назвою, там Російська Федерація, як зараз, чи раніше Російська імперія, вона залишилась в пізньому середньовіччі, на відміну від інших імперій. Що я маю на увазі? Західні імперії теж існують. Незалежно від того, що вони позбулися своїх колоній. Англійська, там, британська, верніше, імперія, французька. Ну, крім того, що вони мають деякі заокеанські землі. Але вони залишаються з імперськими амбіціями, імперськими практиками. Але в 21 столітті імперії західні діють інакше. Вони завойовують простір, світ, безперечно. І тут можна дати не лише Британію, Францію, Сполучені Штати. Але чим вони завоюють? Грішми, ідеями і культурою. А Російська імперія залишилась середньовіччя, вона звикла екстериторіально завойовувати простір, земельки їм от завжди не вистачає. Замість того, щоб у себе прибратися, вони хочуть завойовувати, а це значить і смерті для тих, ну, чиї землі вони намагаються захопити. Тобто ця імперія залишилася в якомусь, ну, не знаю, там, середньовіччі, чи, ну, в якихось століттях минулому. Вони мислять захопленнями територій. Це правда. Оце абсолютна відмінність російської культури і практики її держави на відмінність від імперії Західного світу. В той же час, чому я не певен, що там банда Януковича, а там реальна була банда. Ми можемо говорити, що це бандити вже були ще до того, як вони стали державними діячами. Тобто від їх практик в місцях їхнього там зростання. Вони хотіли бандитську державу, яку могли смоктати в їхній спосіб. До речі, так само, як смоктати олігархічні класи посткомуністичної номенклатури. Теж вони сприйняли державну незалежність України, тільки не для блага українського суспільства, а для того, щоб збагачуватись. І саме так розглядав Янукович, для самозбагачення своєї банди. Але це не означає, що це приєднання до Росії, бо тут є протиріччя. І нагадаю, що, наприклад, Казахстан, приклад, який має демографічні і національні проблеми навіть більше, аніж Україна, з інонаціональним населенням, з російським населенням. Але за президента Назарбаєва, який виходив ініціатором, навіть саме він, в формальній точки зору, але не росіяни, виходив ініціатором цього таєжного союзу, тобто митного союзу. А при всьому тому, якщо подивитися динаміку етнонаціональну по переписах, то саме за Назарбаєва у них збільшилась кількість казахського населення. Для цього вони виписали з інших країн так званих понад мільйон уралманів. Уралмани – це казахи, які проживали в інших державах. Навіть вони виписували не лише з Китаю, а навіть з Ірану, Афганістану. І давали їм систему підтримки. Тобто вони змінювали демографічний та демографічний склад. Перебуваючи в
під брюшиною Росії і з формальної точки зору навіть з ними в більших інтересах. Тобто, я до чого? Я ж не маю романтичних уявлень щодо Назарбаєва. Ну, теж там клан родинний. В цьому плані мені здається, що загрози ліквідації України як держави не було. А от загроза створення несправедливого ладу, тобто бандитської держави, з якого ще більше тікало населення. Бо українці в масі своїй ментально прагнуть справедливості. А тут була максимально несправедлива держава. А значить, вона стала неконкурентно спроможною порівняно із західним світом, і з Росією. І от тут Росії був інтерес який? Щоб українці самі відмовились від своєї незалежності. Як значною мірою, на жаль, під російськими большевицькими, верніше, гаслами перебігала значна частина українських військ УНР, якщо не більша частина, поперебігала до більшовиків. На це був сподівання Росії, що буде настільки невдалий приклад державності, настільки вона буде несправедлива, що самі українці попросяться під трон. Саме в цьому був інтерес Росії приведення до влади в Україні найогідніших персонажів. Щоб саме українці відмовилися від своєї держави. От це інтерес Росії. Тобто це більш стратегічно хитрі плани, які могли бути в їхній хворій голові. А от якщо вони не справдилися, тоді вони вже пішли реально танками завойовувати. Мені цікаво ще поговорити про те, як це реалізовувалося, які були механізми, що я маю на увазі. Чому я взагалі навела ось цей приклад про те, а що, якби не було революцій, не було б війни. Тому що це, зокрема, та теза, яку дуже широко використовувала, принаймні, певний момент російська пропаганда, говорячи про те, що, мовляв, ось ця імпульсивність українців, малоросів, а нас завжди оцей імперський наратив того, що ми такі емоційні, такі легко все ймемо на віру, що якби не це все, все було б гаразд. Ці люди би не загинули, вони би, Маріуполь би так не виглядав, Бахмут би зараз так не виглядав, всі наші міста на Сході би так не виглядали. Все було б гаразд. І це працює. Так само, напевно, як і працювали промови Людмили Янукович свого часу про наколиті апельсини, чи що на щастя, вони не спрацювали. Вони не спрацювали такою мірою, безумовно. Але от мені цікаво, чи зробили ми, як суспільство, зокрема громадські діячі, засоби масової інформації, держава, врешті-решт, для того, щоб вже тоді боротися з російськими наративами. Вони взагалі відчувалися, тому що от навіть коли ви наводили приклад про перемогу, і це там були проросійські гасла, очевидно, що вони завжди були. Але чи процвітала аж так російська пропаганда, як це відбувається зараз? Проблема не тільки в російській пропаганді. Тут же ж проблема в тому, що відбувається, яка динаміка суспільних настроїв в українському суспільстві. Яка частина українського суспільства, наприклад, прочитала підручник історії? Яка частина українського суспільства, наприклад, намагалася якось переусвідомити, сформувати візію майбутнього, де Україна знаходиться через 10, 15, 20 років? Ну, я страшенно перепрошую, але я хочу нагадати, що в 2008 році 50% українців були готові підтвердити на новому референдумі, якби такий референдум був скликаний, акт проголошення незалежності України. 50%. Скільки відсотків тоді, знов-таки, президент Зеленський відомий цією прекрасною фразою, чому ми не в НАТО? Коротка відповідь, тому що українців це питання не дуже хвилювало. Я намагаюся формулювати максимально дипломатично. Бо, знов-таки, коли ми дивимося от в цей період після Помаранчевої революції, усвідомлення, що НАТО в який спосіб може спрацювати роль в якості ролі цієї парасольки безпекової, да, умовно кажучи, 10-15% максимум в різні роки там і все. Тобто, а це, знову ж таки, ми говоримо про недостатню поінформованість. Це багато різних чинників в цій ситуації впливало, в тому числі російська пропаганда, про яку ви згадували. Але коли ми сьогодні дивимося, наприклад, на такі речі, які, знов-таки, для мене, як для історика, дуже важливі оці історичні маркери того, що відбувається з українським суспільством.
Ну, я хочу нагадати, що от в Харкові у 2006 році 36% респондентів підтримували тезу політики Ющенка визнання Голодомору геноцидом. 36%. 44% були проти. Зараз, коли ми дивимося на соціологічні дослідження, які стосуються цього питання, у нас 92-93%. Тобто це національний консенсус в усіх регіонах, в усіх вікових групах. Тобто ми переосмислили багато сторінок минулого. В Російській Федерації Сталін – це найбільш популярний персонаж історії. В нас це найменш популярний персонаж історії, це найбільш негативна, найбільший рівень негативних оцінок, це найбільш негативний. Тобто між ними і нами вже прірва. Тоді ще не була. Тобто тоді треба було все це вибудовувати. Необхідно було будувати якісь компроміси, необхідно було говорити про ті речі, які тоді поляризували суспільство, викликали в тому числі політичні турбуленції. Ми пам'ятаємо 2007 рік і Верховну Раду, де висіли кульки, на яких було написано «НАТО» – «Нєт», і, причому російською, що цікаво. І ось мені видається, що якраз оці 20 років, які ми пройшли від атомізованого суспільства радянського, яке в нас було, знов-таки, от на момент 90-91 року, на момент проголошення незалежності, до цієї політичної турбуленції, до цієї світоглядної турбуленції, яку ми отримали після Помаранчевої революції, але ми в результаті рухалися в правильному напрямку, і в результаті ми опинилися в ситуації, коли ми вийшли на певну національну єдність, на національну консолідацію, і більшість тих питань, які раніше поляризували українське суспільство, тепер об'єднують українське суспільство. Це один з результатів Помаранчевої революції. Було дві протилежних тенденції культурно-політичних в Україні. З одного боку, потужна хвиля, яка йшла значною мірою знизу, підтримки української мови, культури і патріотизму, які протистояла масована російська пропаганда, яка готувала ту чи іншу форму аншлюсу. Тобто, принаймні, в російській імперії, в російських головах це було. Я пам'ятаю, як в 92-му році сварилися, ми були на семінарі в Мюнхені, як сварився з Караганов, це був директор Інституту США і Канади, інтелектуальна еліта російська, він там кричав, що через 2-3 роки, в 92-му році, ваша Україна буде розвалена. Через 2-3 роки. В 92-му році їхня інтелектуальна еліта про це думала і говорила. В 92-му році. І з одного боку, наприклад, у нас ішли там фестивалі «Червона рута», які покійний Тарас Мельник, честь і слава йому, проводив, або літературна хвиля покійного Осип Зінкевич, видавництва «Смолокіп», честь і слава йому, проводив, яка дала поштовх дуже багатьом молодим письменникам. З іншого боку, особливо за часів Януковича, була хвиля масованої пропаганди, наприклад, через українське телебачення. Я була нагода, я казав там керівнику ICTV, львів'яниному, вихідцю Багуцькому, як ви можете показувати стільки російських фільмів про Другу світову війну? Ти не бачиш, що це є російська пропаганда. А у нас запит на чоловічу аудиторію. А це була цілеспрямована абсолютна диверсія з боку Росії, запуск цих фільмів, тому що це побідобєсія. Ми ж ніхто не має нічого проти участі українців в Другій світовій війні, перемозі коаліції над Гітлером. Але подавалось це в російське телебачення зовсім з іншими акцентами. Я колись написав пост, плюси образились. Патріотичний канал, начебто, да, вони пустили фільм російський, як зараз пам'ятаю, про ситуацію в Пітері. От Друга світова війна. Ситуація в Пітері, там якісь там німецькі шпигуни, зрадники. І останні буквально кадри, яким чином намагаються проводити цю зраду в Пітер. Чорно-білий спочатку кадр. А після того виявляється, що отрута везлась в помаранчевих апельсинах. Ну, в помаранчевих апельсинах. Яскравим планом показують наколоті апельсини, реально. Да? Тобто, і оце пічкують
Ну, який рік? Про який рік йдеться? Це десь за часів Януковича, да, але показував правильно, начебто, канал «Плюси», який вважався, на відміну від «Інтера», більш проукраїнським, який має там український україно-культурний контент. І тут вони закуповують такий фільм. Ну, це явно, ще раз підкреслюю, тут, якщо вдатися до аналізу, явна диверсія антиукраїнська. Тобто вони це планували. І вони планували не лише диверсію ідеологічно, це готувався ґрунт, а і військово-політично. Зараз наводжу приклад з 2014 року. Я був останнім з українських депутатів, тоді я був депутатом, який прорвався до Севастополя. Це був 9-10 березня. Я виступав на мітингу на честь Шевченка, який закінчився побиттям з російськими бандитами. Я встигнув проінспектувати без повноважень, але проїхався по військових частинах, бачив, хто здає військові частини, як військовий аеропорт Більбек. Але на честь генерала Ігоря Воронченка, от якого зараз звільнили чомусь з армії, але мені здається несправедливо, бо знаючи його, я бачив його абсолютно патріотом. Він очолив тоді центр берегової оборони в Сімферополі, він був оточений вже бандитом. І він казав тоді, це березень 2014 року, що він за 3 місяці до Майдану писав через голову свого військового керівництва, тобто в порушення військової етики, на ім'я президента України, яким тоді був Янукович, рапорт, про те, що це слова Ігоря Воронченка, ще кажу, генерала, який потім був керівником за часів Порошенка військово-чорноморського флоту України, був призначений. Що Чорноморський флот Російської Федерації отримав потрійну дозу пального, що це більше, ніж для будь-яких маневрів, і що з центрально-чорноземних земель Росії було перекинуто 6 дивізій ближче до України на територію Кубані. Тобто це приготування до чогось. Він повідомляв про це вище політичне керівництво, що це аномальні військові дії з боку Росії. Відбулося за 3 місяці до Майдану. Те, що Росія готувалася використати нас в темну, наші обурення, наші акції, можуть свідчити, зокрема, і ця інформація. І не тільки ця. На жаль, по краплинах ми можемо добувати інформацію, що Росія готувалася до акцій з метою використати їх в своїх інтересах вже безпосередні агресії, безпосередні інвазії. Це пояснює, чому у них вже були заздалегідь готові ці медальки за Крим. Тобто, да, в цей момент Росія вже готувалася до безпосередньо окупаційних дій, їм потрібен був привід. Привід вони намагалися знайти і спровокувати в Україні. І, до речі, свідчення Манафорта, політичного радника з боку США, американця, але радника Януковича, який казав, що вони фінансували в українському націоналістичному просторі спеціально провокативні дії, вислови, вигуки. Тобто це фактично було для дискредитації українського руху робилося. Мені хочеться попросити вас сьогодні про те, чого я раніше не робила в цій програмі. Зазвичай на сам кінець, вже прощаючись, я роблю якийсь такий свій особистий висновок, на що би мені хотілося сфокусувати аудиторію, яка дивиться цю програму. Я зараз пропоную вам зробити це замість мене, фактично зробити мою роботу. Чому мені хочеться, щоб ви саме підсвітили ці моменти? Тому що мені здається, що такі розмови, вони великою мірою про засадниче, про ґрунт, про базу, про якийсь загальний принцип і підхід. І для того, щоб підходити до цього системно, потрібно мати щось в арсеналі. Потрібно мати банально якусь зброю, якийсь інструментарій, щоб цим працювати. Це може бути, власне, будь-що. Можливо, якась теза, яку ви запропонуєте для обмірковування і рефлексії. Можливо, якісь матеріали, якась література, якийсь контент, що переглянути. Те, що вам здається доцільно зробити зараз, адже ми записуємо цю програму в листопаді, помаранчева революція починалась в листопаді, і мені здається, що це цілком символічно. Я не знаю, хто перший візьметься до слова. По старшинству. Ви знаєте, нам не варто посипати голову попелом, тому що дві інтелектуальних еліти з двох різних імперій, російською і австро-угорською,
усвідомили свою єдність в 19 столітті, базовану на спільній історії, значною мірою спільної культури, але з достатньо великими відмінностями, що дозволяло стати двома окремими народами, захотіли стати єдиним народом. І переконали значні маси суспільства. Після того навчилися використовувати можливості. Одна спроба, яка не вдалася в 17-21 роках, але вона була героїчна і стала запорукою наших подальших спроб. І вдалося вибороти незалежність. Саме ви на цьому наголосили. Вибороти ми не викликали, нам її не подарували. Ми вибороли незалежність, яка перед тим була омріяна цілим пластом українських інтелектуалів, яка була вже обагрена кров'ю кількох поколінь, які боролися зі зброєю в руках за українську незалежність, які йшли в тюрми за українську ідею. І це обумовило наші перемоги. І, власне, те, що значні частини світу зараз не зрозуміло, протистояння в умовах агресії набагато сильнішою демографічно, військово, економічно з боку Російської імперії. Тобто Україна виборює своє право на державу. Чого нам ще не вистачає, власне, оце завершальне слово, чому я присвятив останні там роки. Я описав коротко концепцію «25 сходинок до спільного щастя», де я проаналізував українську національну ідею попередніх століть, де нам постійно казали і писали про правильні речі, про необхідність боротьби за українську мову і її вживання, про необхідність боротьби за українську державу і її розвиток. Але у нас не вистачало того, що було в декларації про незалежність Сполучених Штатів ще в 18 столітті, про право на щастя. І я розписав, що ми повинні все дивитися з точки зору права на щастя. Право на щастя повинно бути не лише у політичних і економічних еліт в Україні, як, на жаль, це відбувалося протягом 30 років. Право на щастя повинно мати кожен українець і кожна українка. І так ми повинні розглядати весь хід історії і аналізувати хід дій тих чи інших політиків всередині України і політичних рішень держави. Це допомагає право на щастя вашому персонально, вашій родині, ваших дітей, ваших батьків? Чи навпаки ущемляє ваше право на щастя? От цього нам не вистачає. І тоді ми змінимо ситуацію ще всередині країни. Бо нам потрібно як відстояти нашу незалежність, а це питання державності, з боку російського ворогу, так і по-іншому побудувати наші взаємостосунки всередині української держави. Тому що, як виявилося, здобуття української державності в 91-х роках – це ще не ознака того, що у нас є передумови чи умови для створення права на щастя для кожного українця і для кожної українки. Оцього нам бракує. Це потрібно усвідомити, що всі ми маємо право на щастя. Не лише наші політичні і економічні еліти. Право на щастя для кожної українки і кожного українця. Гаразд, пане Олександре, а ваші рекомендації і заключне слово? А я просто продовжу те, що говорить Олесь, бо насправді право на щастя і вміти бути щасливим – це взаємопов'язані речі. І, наприклад, одна з помилок помаранчевої революції, ну, вірніше, помаранчевої епохи, не так самої революції, як кількох років, які потім ми переживали, це якраз невміння почуватися щасливим навіть в часи турбуленції. Бо помаранчева революція, вона спричинила, вона сфокусувала світову увагу на Україні. І це, як кажуть поляки, було оплацальне. Це оплатилося в тому сенсі, що, наприклад, в Україну приходять фантастичні інвестиції в цей час. Це один з наслідків оцієї медійної нашої активності на Майдані, так би мовити. Це було настільки, оцей ненасильницький карнавал, він був настільки захоплюючим для світу, що для багатьох це стало додатковим аргументом. О, давайте ми в цю країну заінвестуємо. В нас за наступні 5 років приходить в країну стільки ж інвестицій, от за часів 5 років президентури Ющенка, Україна отримала стільки ж інвестицій, скільки за першу, другу каденцію президента Кучма, каденцію президента Порошенка і каденцію президента Зеленського. Тобто за 20 років ми отримали рівно стільки, скільки ми отримали за оті 5 помаранчевих років.
А це спричиняє абсолютно фантастичну економічну динаміку, коли йдеться про, наприклад, доходи домогосподарств. В три рази за 4 роки. Ну, знов-таки, подивимося на макроекономічні показники. Так само історія. Воно корелюється між собою. В 3 рази за 4 роки виростає бюджет, виростає ВВП. Тобто все росте просто як ніколи в житті. А потім до влади чомусь приходить Янукович. Знову. А потім Янукович приходить до влади під гаслом «Бездарна та непрофесійна влада довела країну до руїни». Це пряма цитата першого речення Януковича, передвиборчої програми Януковича у 2010 році. Тобто, дорогі українці, ви мали найбільш позитивну економічну динаміку після помаранчевої революції за весь час української історії від часів неоліту. Це не руїна. І от тут виникає питання, дорогі українці, а в чому проблема? В тому, що ми не вміємо бути щасливими і радіти. Нам завжди от здавалося, що от давайте ми зараз станемо Швейцарією. Це була проблема 91-го року, прогноз Deutsche Bank, прекрасна історія. Да, от ми післязавтра станемо Швейцарією. Так само, знов-таки, було після 2004 року. От ми за 3 роки не стали Швейцарією, хоча рухалися з найбільшими темпами економічного розвитку за всю нашу історію. От, але це погано, це руїна. І отут мені видається, що це в певному сенсі ми повторювали оцю помилку після, мабуть, кожної революції. Ми придумували собі абсолютно якісь нереалістичні візії майбутнього, замість того, щоб все ж таки намагатися якось бути більш поміркованими і вчитися радіти життю навіть от в тих, ну, не найпростіших обставинах. Тому мені видається, оце от ключовий момент в цій всій історії. Я дуже дякую вам за те, що ви були сьогодні зі мною в студії і що говорили і думали про це. Олександр Зінченко та Олесь Дуній були сьогодні моїми гостями. На сам кінець я не буду оригінальною, і я підсвічу, напевно, те, що ось ці тези про щастя, до яких нас закликають сьогоднішні мої гості, це все одно про проактивність, тому що щастя – це відповідальність. Звісно, що. І, напевно, на цьому я би ще й закликала вкотре фокусуватися на тому, що ми конкретно для цього робимо тут і зараз. І це справді дуже важливо, хоча розумію, що дуже загально звучить. І на цьому закликатиму теж шануватися. Отже, шануймося, пані та панове, і до зустрічі на майданчику.